В Запорожье пресечена работа сразу двух нелегальных игорных заведений. Сотрудники службы по борьбе с экономическими преступлениями изъяли в одном из них по улице Святого 7 игральных автоматов, в другом на Днепропетровском шоссе 18. Материалы, зібрані працівниками УДСБС, передані для подальшої перевірки до райвідділів міліції. Робота по припиненню діяльності нелегальних гральних закладів продовжується.